Масштабна пожежа спалахнула у Рівному на деревообробному підприємстві. Площа загорання сягнула 200 квадратних метрів. Близько півсотні рятувальників понад 6 годин гасили пожежу. О 21:33 пожежу було локалізовано, а о 2:17 повністю ліквідовано. Ускладнювало роботу вогнеборців складне планування будівлі, велике горюче навантаження та сильне задимлення. Вогонь встиг знищити частину покрівлі та відходи деревини на площі 200 метрів квадратних. На щастя, жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. На півночі Рівненщини маленька дівчинка потрапила під колеса мотоцикла. Її із множинними травмами госпіталізували. Слідча оперативна група встановила, що 35-річний місцевий житель, водій мотоцикла «Ліфан», допустив наїзд на 6-річну односельчанку. Дівчинка раптово вибігла на дорогу позаду припаркованого на узбіччі автомобіля «Опель Астра». Як пояснила мати малолітньої дитини, вона залишила старшу доньку у салоні легковика, а сама разом із меншою пішла збирати квіти. В цей час дитина і вибігла з авто. У наслідок ДТП дівчинку госпіталізували до лікарні, де медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забої та перелом ключиці. У Костополі поліцейські знайшли наркотики одразу у двох місцевих. Спершу у 30-річного чоловіка, а потім у 24-річної костопільчанки. Під час поверхневого огляду у 30-річного місцевого жителя оперативники виявили у кишені пакетики з психотропною речовиною альфа-ПВП вагою близько 10 грамів. Зловмисник пояснив, що зберігав наркотик для власного споживання. А під час перевірки 24-річної костопільчанки на вулиці Пилипа Орлика у її наплічнику працівники карного розшуку виявили поліетиленові пакети з кристалоподібною речовиною білого кольору вагою близько 11 грамів, пристрої для вживання наркотиків тощо. Жінка пояснила правоохоронцям, що використовувала усе для себе. На Острощині рятувальники, які гасили автомобіль в полі, знайшли всередині автівки тіло 60-річного чоловіка. Нині усі обставини встановлюються. Поліцейські підозрюють самогубство. Ілля Томашевський, новини Рівного.